51 мільйон гривень заборгувало своїм працівникам найстаріше миколаївське підприємство. Єдиний в Україні суднобудівний завод, який досі залишається в державній власності. Більше того, він у переліку стратегічно важливих об'єктів. Днями комунарівці знову прийшли під будівлю обласної державної адміністрації зі своїми проблемами. У відповідь почули, що долю підприємства намагаються вирішити на найвищому рівні. Такі акції заводчан давно стали сумною традицією. І хоча більшість з них розуміють, що від обласної влади мало що залежить, ідуть на мітинг під вікна представників влади. До того ж, голова облдержадміністрації, як не безпідставно вважають комунарівці, має можливість особисто донести до президента України інформацію про ситуацію на заводі. Головне – про борги із зарплати, що продовжують накопичуватися з листопада 2014 року. Директора, як органу управління заводом, директора завода міняються, але долги продовжують рости. Відбувається дальнейше обнищання, геноцид трудового колективу, розрушення предприятия оборонного комплексу. Колектив предприятия фіксує факт, що ми єдине в регіоні государственное предприятие України з таким шлейфом долга по зарплаті більше 2 років в сумі 51 мільйона гривень. Відсутність Олексія Савченка заводчани сприйняли як неповагу, але В'ячеслав Бонь заперечив. Він згадав про плани з відновлення виробництва на заводі корпусів бронетранспортерів, про ймовірність передачі комунарівцям проєкту з будівництва корвета, який сьогодні знаходиться у вигляді кількох секцій на Чорноморському суднобудівному. А ще поділився доволі обнадійливою інформацією. У вас стоїть крейсер «Україна», є указ президента, його демілітаризація. Если снять вооружение и продать то, что останется, там хватит на компенсацию ваших зарплат, и там еще останется на 3 раза на столько же. Мы с осени, с приходом там, Савченко Алексея Юрьевича, мы начали очень активно этот вопрос продвигать, и уже в середине декабря, это буквально, вот, ну, можно сказать, 3 месяца назад, был проект решения уряда направлен в кабинет министров на согласование. Але заводчани сприйняли цю новину не дуже оптимістично. Надто довго вони намагаються достукатися до влади. Я розумію, вирішуються питання. Коли питання на определеній ступеньки вирішився, виділись хоча б частично средства, щоб виплатити людям, щоб вони могли жити, платити комунальні услуги, за світ, за воду, можна людей безпокоїти. І для більшості з них неважливо, що офіс керуючої підприємством компанії, концерну «Укроборонпром», розташований в Києві. Їх, працівників без зарплати, цілком природньо обурює той факт, що Міністерство оборони України винне за утримання ракетного крейсера понад 60 мільйонів гривень. Вистачило б з головою на погашення боргів із зарплати. А «Укроборонпром» нічого не робить для того, аби із заводом розрахувалися. В принципі, чи можна назвати логічною ситуацію, коли Міністерство оборони через державний концерн винне державному підприємству гроші вже 2 роки і поводиться, наче так і треба. Заработанные деньги, помогите нам через президента, на которого есть прямая связь губернатора, потому что он ставленник президента. И еще раз повторяю, он имеет возможность общаться с президентом по телефону, вживую, и поднять эту проблему, решить вопрос, выплатить задолженность за выполненные работы и рассчитаться с людьми. А дальше делимитаризация, продажа и все остальное. Результатом пікету і спілкування стала домовленість про постійний зв'язок між обласним керівництвом і трудовим колективом в особі голови профспілки з щотижневим інформуванням про зроблене у напрямку погашення боргів. До речі, щодо обізнаності вищих державних посадовців у проблемах заводчан. На першому цього року засіданні українського уряду прем'єр-міністр Володимир Гройсман найбільше уваги приділив питанню вчасної та в повному обсязі виплати зарплат. Це було 11 січня, 2,5 місяці тому. Найближчим часом ми зробимо комунікаційні можливості, щоб люди нам повідомляли конкретно, де, на якому підприємстві не виплачується заробітна плата, не дай Бог, або занижується, або приховується. І ми будемо дуже чітко реагувати, тому що в областях і в містах буде створена спеціальні робочі групи, які за перший період часу будуть відслідковувати і допомагати відновлювати справедливість на місцях. Тому щотижнево
Я прошу і мене інформувати по конкретним цифрам. І я буду інформувати країну, що, де і як відбувається з виплатою заробітної плати. Цікаво, на якій стадії виконання цих рішень і доручень? І чи в курсі глава уряду, що колективу заводу імені 61 комунара не в повному обсязі, тобто взагалі не виплачують зарплату вже майже 2,5 роки? До речі, повертаючись до планів з продажу крейсера по частинах, багато років саме виплати Міністерства оборони за утримання корабля в належному стані були чи не єдиними гарантованими надходженнями коштів на завод. Тому, можливо, варіант розпрощатися нарешті з крейсером не дуже обрадує заводчан. Тим більше, якщо нові замовлення так і не з'являться. Організація роботодавців «Миколаївський клуб директорів» продовжує розширювати коло своїх друзів. Днями відвідали доволі унікальне підприємство, яке безпосередньо в Миколаєві виробляє високоякісне борошно, макаронні та кондитерські вироби. Компанія «Агроюг-сервіс» створена 15 років тому, і відтоді основний профіль виробництва зберігається. Мы анализировали, что такое производство, как мукомольное, имеет свой ряд преимуществ, которые могли бы работать на внутреннем рынке. И мы тогда и приняли решение, открыли мукомольное производство. И сегодняшний день торговая марка «Амина», она знает не только Николаеве, но и по всей Украине. И мы сейчас мы рады, что наши покупатели... Наші, хто покупає нашу продукцію, вони довольні, і значить ми з ними розвиваємося і двигаємося далі. Вже тоді, на початку нового тисячоліття, засновник та керівник підприємства розумів, що продавати лише сировину недостатньо і нелогічно в наших умовах. Україна має такий огромний потенціал, має такі землі, то що ми зараз експортуємо дуже багато сирья, кожен рік практично до 40 мільйонів тонн. Но имея добавочный продукт, углубленные переработки, это позволит стране, допустим, и получать новые, создавать новые рабочие места, будем говорить так, и получать больше бюджета деньги в виде отчислений налогов. До того ж, с каждым кроком на шляху ускладнения переработки зростає прибуток предприятия. На примере того же самой пшеницы, мы если сегодня экспортируем на условиях ФОБ там, уровня районе 200 долларов, допустим, мы сегодня мы можем реально говорить, на муку мы можем реализовать в районе 250 тонн, это уже добавочное на 50 долларов на тонне. А если говорить на макаронные изделия в экспорте, это порядка 400 долларов. Это почти два раза выше, чем, допустим, того же зерна. Уже не говоря о печенье, это порядка 800-1000 долларов за одну тонну. Это говорит, что страны имеют экономический потенциал и развиваются те, которые, у кого углубленная переработка, будем говорить так. И если мы, это направление будет поддержка и регионального самого Николаева области, и по всей Украине, допустим, я считаю, что это будущее нашей страны. Сьогодні в колективі підприємства понад 100 працівників. Щороку виробляють продукції на 50-60 мільйонів гривень. Найближче завдання – на півроку продавати 1000 тонн на місяць. Мають допомогти у цій справі експортні плани компанії. Реалізація продуктів за кордон, до речі, важлива не лише як джерело додаткових прибутків. Это дает стабильность. Ты, особенно в Украине, очень сильно предприятия обычно зависимы от политики, от государства, от экономики. Продажи за рубеж, оно как спасательный круг, который ты знаешь, он у тебя всегда есть, так что если что-то пойдет не так, то ты всегда сможешь на него упасть. И это также дает уверенности в рынке, в твоей продукции, потому что если у тебя появилось новое печенье, здесь никому не понравилось, я уверен, в мире кому-то где-то оно нужно будет. Да. И это как бы расширяет кругозор, дает тебе посмотреть, что еще может понадобиться, дает тебе идеи, какой-то заряд. География рынков сбыта продукции предприятия уже довольно широка. Сейчас нашим главным продукцией является мука. Пока что поставки произвели в Оман, в Дубай. Сейчас планируем еще делать поставки в Анголу, такие страны, как Джибути. Поставляли макароны в Европу, начинаем поставлять в Латвию. Сейчас ждем комментариев по поводу качества. Волнительные моменты. Поставили муку также на Китай,
Оттуда она, по идее, переходила на Северную Корею, потому что там никто не может поставлять. Ну, в принципе, да, потому что остальные рынки, они довольно сильно уже закрыты с такими странами, как Индия. И самая большая проблема, что люди уже привыкли изготавливать продукцию из муки, которая производится в Индии, которая очень сильно отличается от нашей. І відрізняється не тільки, навіть не стільки якістю, як традиційними способами застосування борошна. Ну, наприклад, розкриваємо, от в Ірак ми збираємося поставляти. Прийшов чоловік, ми йому показуємо буханки хліба із муки, яку він принес, і наша мука. Говоримо, бачите, наша красива, внутрі м'яка. Що він бере? Він бере кучу хліба, бере всю м'якоть, викидає м'якоть і починає їсти корочку. Говорить, ми так кушаємо. Нам без різниці, що внутрі, наскільки вона м'яка. Вот в этом и заключается разница. Кому-то важна корочка, кому-то важно внутри. И это нужно изучать. За логикою, враховуючи хоча б щойно згаданий іракський приклад, потрапити на європейський ринок має бути простіше. Є запрос з Нідерландів, поставки там в крупні сети під private label. Проблема в чому заключається? У Європи з Україною стоїть непрості відношення, є квоти на поставки муки. Якби на макарони ще легше було б пройти, але... А на муку ближе в первые два месяца, к примеру, уже заполняется вся квота, и уже поставлять в Европу практически ничего нельзя из мучного. А после продукции, как макароны, ну вы уже сами понимаете, макароны, Италия, Польша, оно уже очень такой заезженный рынок, и это довольно трудно. Поэтому мы как бы уже произвели твердых сортов, а выслали, и, ну, единственное, чем ценовой политикой мы их бьем в 2-3 крата. Но в качественном это уже нужно будет смотреть. Особливо високі вимоги європейців до складу продуктів харчування, але не тільки. Для них дуже важна органічність продукту, наскільки в ньому нет ніяких хімікатів, лейбли. Важна репутація. Перші шаги лучше всего делать через больших гігантів, вроде Tesco, уже з таких довольно больших компаній, которые, в принципе, готовы, если им выгодно, чтобы мы паковали в их брендовую упаковку. И мне кажется, это будет самым таким оптимальным первым заходом, чтобы зарекомендовать себя, зарекомендовать качество своей продукции на европейском рынке. Потому что идти самому, раскручивать свой же бренд в Европе, потому что и, в принципе, финансовая ситуация у каждой компании в 3 раза больше, чисто из-за девальвации нашей валюты. И входить... Непросто, но находить партнеров, добиваться их своим качеством, ценой, то, как вы относитесь к этим партнерам, отношениям, вот здесь можно играть. Учасники Миколаївського клубу директорів оцінили побачене на підприємстві та відзначили керівника подячним листом. Домовились продовжувати обмін досвідом.